Друзі, всім привіти великі. Так, у нас трохи змінився фон, тому що трошки ми про серйозне поговоримо. Як ми вже говорили, у нас в студії Віталій Крутяков. Будемо спілкуватися про те, що вчора відбувалося у шоу «Говорить Великий Львів». Привіт тобі! Доброго ранку усім слухачам. Нарешті сказав слухачам, а не глядачам. Ну все, ти звик. Хоча кажу, хоча в Фейсбуці нас теж дивляться, тисячі людей, дуже, дуже приємно. Але знаєш, що помітив? От під останнє відео особливо, дуже багато тих сепаратистів поз'являлося. Тих, що не люблять все українське і проукраїнське. Сказали, все. Кажуть, а що ви там у Львові собі дозволяєте? Ти не читав тих коментарів? Насправді, я думаю, що проти проєкту «Говорить Великий Львів» працюють в тому числі і бутафарми, тому що проєкт є плюс-мінус успішним. Ну, ми не можемо про себе говорити, але у нас там, ну що програми лише в телеефірі, близько 600 тисяч переглядів, 700-800 у Фейсбуці, у Ютубі, потім добираємо приблизно таку саму кількість переглядів разом з нарізками. І властиво, що тим силам, які, ну скажімо так, не зовсім за українське, а точніше, якщо сказати, зовсім за все не українське і проросійське, це не подобається, відповідно, вони приходять до нас в коментарі і починають там, ну, м'яко кажучи, гадати своїми думками про те, що треба все заборонити і заборонити українську мову. Ну, точніше, як заборонити? Заборонити в Україні взагалі говорити про те, що українська мова має право на якусь перевагу, та, і так далі, і тому подібне. Я вже не говорю про різні політичні процеси, процеси співпраці з європейськими партнерами, декомунізацію і так далі, тому подібне. Це все зрозуміло. Про що вчора говорили і на чому вчора найбільший акцент ставили? Тому що приводів, насправді, інфоприводів було більш ніж достатньо. Вчорашній день, властиво, знову всіх вів в якусь таку шокуючу стадію. Так? Ми вже звикли зранку слухати новини про те, що багато захворілих на COVID-19. Зараз ситуація стабілізувалася, але не покращилася. Вчора вранці всі говорили про несподівану заяву на звільнення голови Нацбанку Яківа Смолія. І багато експертів, в тому числі, на це відреагували. Мене особисто напружило те, що заява була написана, якщо не помиляюсь, десь в середу вечір, ну, про неї стало відомо. І вже до ранку четверга, була купа заяв різноманітних європейських послів, представників G7 і так далі. Європа дуже різко відреагувала. Не спав ніхто, а одразу реагував. І насправді багато хто говорив про те, що це може стати початком серйозної економічної кризи, чергової девальвації гривні. Зрозуміло, що люди на це відреагували, вчора гривня дещо послабилась, тому що знову, напевно, всі купували долари, поки що чекаємо на нову. Там зараз є з євробондами катастрофа може статися, і Україна буде винна знову ж таки, і реформи можуть призупинитися в Україні. Ну, тобто, наслідки великі є. До якого висновку ви прийшли вчора? Спілкувалися з багатьма нашими експертами. Давайте для початку послухаємо «Європейську солідарність» і пана Синютку. Що він думає про причини тиску на Смолія? Адже Смолій сказав, пишу заяву про відставку в зв'язку з тим, що на мене тиснуть з уряду та з Офісу Президента. Синютка. Це така остаточна зачистка поля під президента Зеленського. І питання, яке потрібно вирішити, камінь спіткання, який став між Зеленським і керівником Нацбанку, це не тільки олігархи, це не тільки особиста помста олігархів, в тому числі і Коломойського. Це в першу чергу питання друкувати чи не друкувати додаткові кошти, проводити емісію перед місцевими виборами чи не проводити емісію. І в цій дискусії так виглядає, що сьогоднішня влада перемогла, і вона, поставивши свого керівника Національного банку, почне друкувати кошти, роздасть їх перед виборами українцям, тому що сьогодні в бюджеті немає грошей, і таким чином постарається повернути собі хоча б якісь відсотки на місцевих виборах. Таким чином? Зараз багато кандидатів є на посаду голови Нацбанку, називають три основні кандидатури – це пан Лавренчук, пан Мілованов, колишній міністр економіки і сільського господарства, і ще такий пан Шевченко. В нашому ефірі було двоє з основних цих кандидатів по скайпу, і двоє відкинули можливість того, що вони очолять Національний банк. Давайте спочатку Лавренчука послухаємо, відомого банкіра, чому, на його думку, цього не відбудеться з його призначенням. Я багато років публічно був і залишаюсь прихильником політики Національного банку зразка Гонтаревої Валерії 2014-15-16 років і далі Якова Смолія. Тому якщо змінюється керівник,
насправді зміниться не керівник, а є спроба змінити політику Національного банку. Іншої причини змінити голову Національного банку немає. Тому, звісно, що якщо буде інша політика, то треба, щоб був інший керівник. Я свідомий того, що це зміна політики, це не моя справа. Я вважаю це невдалим рішенням і небезпечним для українських фінансів і економіки, тому я не кандидат. Абсолютно точно він говорить, тому що в такий час зараз змінювати голову Нацбанку, тобто ще якісь нюанси дестабілізації вносити, абсолютно нелогічно виглядає. Тут бачите, багато думок із приводу експертів. Так, якщо на смоля тисли, то, можливо, йому варто було тиск витримувати, враховуючи непросту ситуацію. Тому що у нас зміна голови Нацбанку з наступною такою серйозною інформаційною хвилею, спочатку від європейських партнерів і заокеанських, потім українські політики почали підтримувати Смоля. Вони так чи інакше викличуть паніку у простого населення, яке почне думати, а що робити з гривнею? І знову скуповувати долар, так? Слухай, але був хоча б хтось, хто сказав, написав заяву і добре. Тобто, сказав хтось, що це взагалі може бути хорошим сигналом? В нашому ефірі таких людей, на жаль, не було. Був в нашому ефірі, ми оці вирізки не підготували. Ігор Шурма, вже екс-політик, як він себе називає, він був у опозиційній платформі «За життя», раніше в опозиційному блоці. Зараз він вже мешкає у Львові, раніше дуже багато працював в Харкові. Він вважає, що ним таким плюс-мінус прихильником політики президента Зеленського, хоча він завжди зазначає, він за нього не голосував, але тим не менше він каже, нічого страшного не станеться і гривня втримається. Ми також на це сподіваємося. Ми ж, в принципі, для того, аби передбачити негативні, найгірші сценарії і щоб вони відбулися. Знаєте, проговорити ці речі потрібно, всі ризики проговорити, а насправді ми також сподіваємося, що все буде добре, але в нас в ефірі був однофамілець Яків Смолія, політичний експерт Андрій Смолій, який розповів про суть тиску, що за тиск відбувався на вже колишнього голову Національного банку України. Цей тиск відбувався на Національний банк протягом останнього півроку. Ми повинні згадати, який взагалі шалений спротив нинішньому керівництву Національного банку чинили певні олігархічні групи. Зокрема, пан Коломойський зі своїми групами впливу в парламенті, влаштовуючи акції протесту і різні провокації під Національним банком. Тобто сукупність цих подій свідчить про те, що пан Яків Смолій перестав бути зручним для теперішньої влади, для влади Зеленського, і фактично влада зробила все, щоб він пішов зі своєї посади. Прізвище Коломойського пролунало. Зараз є багато думок про те, що все ж головою Нацбанку з трійки претендентів стане Кирило Шевченко, це людина, яка зараз є очільником державного Укргазбанку, і деякі експерти пов'язують його, якщо там не напряму з паном Коломойським, як ніби вони знайомі. Зокрема, говорять про те, що Кирило Шевченко може бути близький до такого собі Тимура Міндіча, це співвласник 95-го кварталу, бізнес-партнер пана Коломойського. Mm-hmm. І відповідно ця людина, яка зараз на щось в Україні, мабуть, впливає, враховуючи, що в нього хороші стосунки були із Зеленським. Побачимо, хто стане зараз головою Нацбанку, тому що є ще версія, що в нас дуже часто, коли змінювали прем'єра, там багато хто говорив, о, зараз прийде там, Тігіпко прийде. Приходить інша доволі фігура, там Денис Шмигаль. Тобто не завжди найочевидніші фігури, які фігурують, вибачте за цю тавтологію, в тих переліках претендентів на високі посади у нинішній конфігурації влади стають потім на ці посади, бо все-таки треба це визнавати, влада Зеленського реагує на суспільний розголос, вона реагує на те, що хоче суспільство. Якщо, завтра кандидатуру Кирила Шевченка почнуть всі критикувати, казати, що він пов'язаний з Коломойським, а це ж величезна проблема і для наших західних партнерів так званих, то я не виключаю, що зміна думки буде, тому що в цій ситуації, в багатьох інших ситуаціях, влада Зеленського є доволі гнучкою. У нас ще був Мілуванов, колишній екс-міністр економіки. Він сказав, що в принципі дивно, чому його включили в цей список, адже він не може займати цю посаду з тих причин, про які він зараз каже. І він також назвав Шевченка найреальнішим претендентом. Давайте послухаємо. Закон про Кабінет міністрів не дозволяє мені зайняти цю посаду протягом одного року після закінчення моєї каденції. Тому це просто неможливо. Я думаю, серед тих трьох людей, які були в статті економічної правди, там був Лавренчук, Кирил Шевченко і я,
Я думаю, що Кирил Шевченко є реальним кандидатом. Все одно це такі зараз суб'єктивні думки, але нам, мені зараз от якось здається, що все одно приходять якісь нові обличчя публічні, маю на увазі. Навіть взяти, якщо навіть назад трішечки перегорнути, навіть той самий Денис Шмигаль та прем'єр-міністр. Хто про нього десь там знав в публічному розголосі, не було такого. Тобто не можна було сказати про нього чогось дуже хорошого, але не можна було сказати про нього чогось дуже поганого. Можливо, от саме таким зараз і буде керуватися президент. Що важливо, якщо говорити зараз про Національний банк України, багато експертів говорять, що проблемою Смолія є те, він не хотів видавати надлишкові гроші, видавати кредити великі бізнесу. І враховуючи цю ситуацію, але є інша історія, є так звані процеси, про це нам Лавренчук говорив. Це також недобре, як виявилося. Хоча я не уявляю, що в Україні може бути так звана грошова токсикація, коли грошей на ринку забагато. І через це відбуваються також погані економічні процеси. І якраз Смолій був прихильником такої, скажімо так, обережної монетарної політики, аби не перенаситити ринок грошовими коштами. Зараз ходять чутки, що багато, дуже багато країн в зв'язку з коронакризою починають просто друкувати гроші. Вмикають верстати і друкують додаткові гроші. Але це все одно в майбутньому може призвести ще до більших наслідків інфляції, коли грошей стане забагато, за ними не буде ніякої ваги, це просто буде папір, який не буде нічим підтверджений. Тому от кажуть, що наступним керівником Нацбанку може бути людина, яка буде прихильником такого більш агресивного введення цієї історії, але це вже краще економістам розуміти, тому що нам, простим людям, важливо те, коли ми йдемо по вулиці і дивимося на цифри в обміннику, і абсолютно неважливо, яке прізвище голови Національного банку. Краще, аби ми його справді і не знали, ніколи про це не замислювалися, але тим не менше, знаєте, якщо ви не цікавитесь політикою, то політика на відміну зацікавиться вам. У мене, до речі, як від простого народу запитання, хто призначає, хто повинен тепер призначити керівника Нацбанку? Ну, зараз вноситься кандидатура через комітет і Верховна Рада буде призначати. Верховна Рада. Якщо ми говоримо про більшість у Верховній Раді, все одно, по суті, там 70% повинні визначити саме слуги народу, так? Ну, бачите, отут вже почались історії, бо багато політичних сил говорять, давайте не будемо називати уряд там Шмигаля чи там Верховна Рада Разумкова. Треба говорити, що в нас Верховна Рада Зеленського, уряд Зеленського. І це одна але це об'єктивно, воно виглядає об'єктивно. Але багато зараз є в самій партії «Слуга народу» груп впливу, так? І, грубо кажучи, будуть кандидатури, які вигідні, скажімо так, олігарху Коломойському, з яким пов'язують там депутатів. В тому числі, там... Ну і відповідно, мені здається, навіть іноді в самій партії «Слуга народу» намагаються підірвати цю ж саму партію, знаєш. І дуже часто компрометує себе ця партія, підриваючи в результаті і рейтинги президента. Це мінус, однозначний мінус. Мінус випадкових людей, які туди потрапили, які були не готові до публічної політики, а публічна політика передбачає, що слідкують за твоїм кожним кроком. Я вже так і за переписками в телефоні. Я вже як, знаєте, ведучий політичної програми сам переконався, що вже по місту не походиш, з людьми не привітаєшся, тому що знімають камери повсюди. Скоро будуть прослуховувати. Ми до всього готуємося, а це публічна всеукраїнська політика, там все набагато ще цікавіше. Тому, але з іншого боку, є плюс, я завжди про це повторюю. Те, що в «Слуги народу» немає цього такого моноліту, немає, знаєте, ми не можемо сказати, що є узурпація влади. Але ми за це всі переживали, пам'ятаєте тоді, там минулого року, от особливо після парламентських виборів, всі от думаємо, ну все, гайки. Тут є кілька моментів, і переходячи одразу до іншої теми. Те, що Зеленський одноосібно не контролює все, і ми це розуміємо, це позначається на його рейтингу, але позначається на його рейтингу позитивно, тому що рівень довіри до парламенту та до уряду українського, згідно останніх соціологічних опитувань, там 5-7-10%. Рівень довіри до Зеленського вже значно вищий, тому що люди також розуміють, що Зеленський набрав молодих людей, вони не всі досвідчені, і багато в кого є хороше ставлення до саме до президента Зеленського. Мовляв, його оточують там не зовсім фахові люди, але він розбереться. Хоча це також дивно. Нащо ти йдеш до влади, якщо ти не маєш фахових людей? Але рейтинг падає. Рейтинг падає постійно, і ця тенденція спостерігається практично від того моменту, коли він став на посаду президента України. І от що сталося минулого тижня?
в червні, це те, що вперше рівень довіри і недовіри до президента Зеленського змінився на негативний. Тобто вже більше людей не довіряють президенту Зеленському, аніж довіряють його. І не те, що довіряють, позитивно оцінюють його діяльність. І це, до речі, вперше з виборів. Це доволі, думаю, небезпечний момент для президента Зеленського, що про це говорить представник Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Руслан Кошулинський. За 4 роки буде таке. Яке? Ой-ой-ой. Починаючи від того, що вийде, встане і вибачиться. Ну, не зміг я. І буде написаний сценарій, як це виконувати. А напишуть йому ще якийсь сценарій гарний, ще щось буде робити. Тому я би зараз не ставив на те, що ось, дивіться, в нього вже все посипалося. Говорити про те, що в нього зараз сипеться, так сипеться. Але він має запас, гандикап. І він зараз навіть не думає, щоб виконувати свої обіцянки. А він і ніколи і не ставив собі за мету їх виконувати. Прийде виборча кампанія, вони придумають собі якийсь новий, то, що люди хочуть побачити, чи новий старий, чи новий новий новий, чи ще щось новішого, запудрять мозки через медіа і буде все гарно буде. Тому тенденція є. Те, що люди зараз бачать, що з телевізійного, ну, телевізійної людини, державного чиновника або державного мужа не виходить, так не виходить. Ну так не виходить. Мені сподобався початок емоційного спіча Руслана Кошулинського, але абсолютно нормально, з цим можна погодитись. Ну, власне, багато хто зараз говорить про те, що відбувається з рейтингом Зеленського. Знаєте, якщо десь віднімається, то десь додається. І поки що є тенденція на заході України, вона зрозуміла, що від Зеленського отримують проукраїнські сили, зокрема Європейська Солідарність. Можливо, міг би ще краще набирати голос, якби на цей абсолютно дивакуватий і незрозумілий вихід Славка Вакарчука. Але зараз Європейська Солідарність у Львові, якби вибори до парламенту відбулися наступного тижня, вона би набрала 43%. А партія «Голос», яка тут у Львові перемогла і, по суті, завдяки Львівщині прорвалася до парламенту, має лише 11%. А президент Порошенко має у Львові 45% проти 11% у Зеленського. Це важливі настрої і це, ну, показує те, куди рухається Західна Україна. Вони все ж від Зеленського розуміють, що хотіли нових облич, нових змін, не вийшло. Побачили, що пішов певний розворот і десь вони вертаються до більш консервативних поглядів. Ми зараз теж повернемося обов'язково до розмови одразу після реклами. Ну і продовжуємо ми розмову. Віталій Крутюков у студії. Говоримо про те, що відбувалося вчора у шоу «Говорить Великий Львів». Про антирейтинги, точніше про рейтинги, які можна назвати антирейтингами Зеленського, зачепили цю тему. Про рейтинги, котрі й падають. Малі дуже якось показники на заході України, зокрема у Львові. Якщо продовжити тему рейтингів, відповідно до опитування Соцес агенції, навіть якщо брати Львівську міську раду, то тут також дуже серйозні позиції зараз у Європейської Солідарності. Вона постійно росте 29% і «Самопоміч» 16%. А ми розуміємо, що на минулих виборах саме «Самопоміч» обрала більшість, так? І тому зараз Європейська Солідарність, можна сказати, на підйомі завдяки останнім подіям в державі. І побачимо, що буде далі, бо, ну, якщо на заході України Європейська Солідарність зростає, люди розуміють, що все ж, мені так здається, що в час війни з Росією ліберальні цінності, ну просто давайте закінчимо стріляти, вони не зовсім працюють. Мені здається, що вже президент Зеленський це розуміє. Але на сході держави відбуваються інші процеси, і вони також є доволі ризикованими, тому що багато хто, хто голосував за Зеленського. Опозиційна платформа «За життя», тому що так, так, вони йдуть до до опозиційної платформи «За життя», тому що вони розуміють про те, що, скажімо так, чому вони голосували за Зеленського? Зеленський якраз говорив про те, що треба припинити, ну або принаймні десь пом'якшити оцю таку позицію націоналізації нашої держави в хорошому розумінні, декомунізації і так далі, тому подібне. На сході є багато ментальних людей, які там дивляться в бік Росії, які в принципі там, знаєте, за дружбу з Росією будь-якою ціною, вони не розуміють. Ніяк не можуть забути, та, часи своєї молодості.
При об'єднанні. Наша третина українців правильно сумує за Радянським Союзом, і ця третина і дуже багато серед третини цих українців людей, які мають вік в районі 30 років, які там навіть в школу ще не ходили з радянських часів. Ну, але тим не менше, повертаючись до тенденцій, давайте послухаємо депутата від Європейської Солідарності, пана Миколу Княжицького, чому посилюються позиції на Сході опозиційної платформи «За життя». Люди, які підтримують Бойка Медведчука, вони теж розчаровані в Зеленському через цілу низку факторів. І цей процес буде тривати. Мені дуже шкода, що країна може, по суті, розколотися ідеологічно і регіонально, і що країна-агресор, тобто Росія, очевидно, може тим скористатися. І ми будемо стояти перед дуже серйозними викликами восени, я думаю, знову. Вони вже ці виклики постають. Ну от виклики то постають, і як з ними боротися, як знову, тому що глянути на рейтинг Бойка того ж, та зараз поглянути, він 11% набирає, тобто, ну, за деякими, от якщо соціологічне опитування рейтинг проводили, то вони там взагалі поставили його на друге місце. На друге місце, третє поставила Порошенка, далі Тимошенко і пішло-поїхало. І знаєте, в нас є величезна кількість виборців, ну не в нас на заході України, зрозуміло, а на Сході, які є так званими прихильниками колективної партії Путін. От їм не важливо, за кого голосувати, вони проголосують за будь-кого, хто зараз заручився підтримкою російського президента. Це феномен. Я думаю, що цей феномен, знаєте, в нас є таке визначення, як стокгольмський синдром. Так, це синдром, коли людина починає там якісь теплі відчуття мати до людини, яка проти неї здійснила насилля. Я думаю, з часом ми про якийсь має бути східноукраїнський синдром, коли він мине, так? Коли ми будемо говорити про цей феномен, коли там Росія роками гвалтувала нашу економіку, атакувала наші землі, забирала наші землі, і все одно є там особисті прихильники президента цієї федерації, яка там, ну, точно не бачить Україну як партнера, а як, ну, ми розуміємо. Ще одна тема, яку ми зараз дуже коротко зачіпимо, суд Порошенка, так? Хтось називає це політичним переслідуванням, хтось навпаки каже, що саме суд це не є переслідування Петра Порошенка. Як вчора було у програмі? Я дуже коротко хочу про це сказати. Можна по-різному ставитися до суду проти президента України попереднього скликання Петра Порошенка, якщо можна так сказати, не буває екс-президентів. Але ми не бачимо жодного судового засідання проти людей, які там розганяли Майдан. Вони потроху вертаються, вони тут ходять по телеефірах і все дуже ок. А Порошенка судять. Тому, а судять за якимись такими, ну, ми бачимо, що ці судові засідання навіть не можуть ніколи відбутися. Відповідно, є велика ймовірність, що оці всі приводи є доволі, ну, висока ймовірність, що вони є надуманими. Так? І це, ну, просто сміхота про Томос, про те, що він там розділяв українську церкву. Ну, це смішно, і це, на жаль, викликають негативні емоції у наших західних партнерів, які починають хвилюватися, чи все гаразд з нашим вектором. Це ж про вектор йдеться, не про суд над конкретною особою. Mm-hmm. Оксана Юринець. Дуже багато депутатів сьогодні зробили заяву, що це політично мотивована справа, що це судилище, що це, ну, зараз це є велике шкідництво для України. І насправді вони чітко розставляють всі точки. Так, напевно, це не до кінця зреформована суддівська система. Сьогодні це абсолютно повна імітація якогось такого окремого політичного замовлення, тому що там замовником тих справ є дуже одіозна особа, яка 5 років не була в Україні, а це Портнов. І ми маємо дуже складну сьогодні ситуацію з точки зору тих іноземних партнерів, довіри до України і того позорища, яке сьогодні організоване. Це є неправильно, це є неприпустимо, і це дуже шкодить власне імідж України. Все сказала Оксана Юринець. Оксана Юринець – відомий фахівець саме з міжнародної діяльності. Вона багато з ким спілкується. Відповідно, можемо однозначно довіряти її словам. Ось таким був проект «Говорить Великий Львів» вчора в ефірі телеканалу НТА. Ми традиційно запрошуємо всіх наших глядачів наступного тижня і на телеканал НТА, і в нашій соцмережі, і на телеканал «Еспресо» 19:15. Проект «Говорить Великий Львів». А також не забувайте, що вівторок відбувається народне ток-шоу на телеканалі НТА. Там ми говоримо більше про міські проблеми, а їх справді дуже і дуже багато, також 19:15. Дякуємо тобі. Це був Віталій Крутяков, ведучий «Говорить Великий Львів». До зустрічі вже наступний п'ятниць. До побачення.